Школа героїв, новий спікер. Як вас звати? Чим займаєтесь? Як взагалі життя? Всім привіт! Мене звати Валентина Ануфрієва. Я дитяча письменниця, але окрім цього, я також і викладачка, і менеджерка, і навіть науковиця, докторка філософії. Власне, моє таке життєве кредо навчатися всьому, що бачиш, всьому, що тобі цікаво, тому що все одно, як показує моє життя, всі ці маленькі навчання, які здавалися просто невеличкими хобі, вони все одно виливаються в дещо більше, і ти завжди можеш використати те навчання, яке в тебе було б впродовж життя. Я колись дуже-дуже давно, коли я навчалася, я мріяла бути письменницею, ну, але це була така мрія, знаєте, дуже ефемерна, я б сказала, тому що були більш практичні завдання, да, і мама завжди казала, що треба мати більш практичну професію для того, щоб бути успішною, мати гроші на прожиття і бути, я не знаю, як це правильно сказати, мабуть, бути більш успішним по життю, тому що коли я була маленькою, письменництво не вважалося чимось дуже таким справжньою професією. Але все одно, і звісно, ця мрія, вона була відкладена на певний час, але все одно мені зараз 40 років, і зараз ця маленька мрія, вона, знаєте, розгорнула свої крила і сказала: так, все, чому ти навчалася до цього, воно тебе привело все одно до того, що ти справді хочеш і що ти справді бажаєш. Ну і власне з цієї маленької мрії вже виросло 27 паперових книжок, кілька проєктів аудіо, кілька електронних книжок, які зараз можна знайти на Якабу. І все це виросло ось так з маленьких кроків, того, що колись мріялося, і з того, що бриніло в пальцях і дуже-дуже хотіло виплеснутися на папір в вигляді казок. Ось якщо так коротенько, то так. Да, я заслухався. Добре. Дякую. Ну, зараз як от чи вистачає письменникам грошей на прожиття? Дуже гарне питання. Не вистачає. Тому що коли ти письменник, коли ти пишеш книжку, то в тебе зазвичай йде, ну, плюс-мінус рік для того, щоб написати, відредагувати, продумати свою книжку. Для того, щоб подумати, чи хочеш ти видаватися самостійно, чи ти будеш видаватися з видавництвом, для того, щоб подумати, якою буде твоя книжка взагалі, да, паперовою, електронною, аудіо і тому подібні штуки. І ось уявіть, що письменник рік витрачає дуже багато часу і зусиль на те, щоб створити текст. Ну і, власне, цей рік щось треба їсти. І або твоя книжка розходиться мільярдними тиражами, наприклад, як у Джоан Роулінг, і тоді так, є гроші на майбутні проекти і на прожиття, як ви сказали, так. Або ти стартуєш з чогось маленького, тому що перші книжки, вони зазвичай не приносять слави, грошей чи ще щось. Це перші книжки, це якраз діти, з якими треба дуже-дуже багато попрацювати, щоб їх впізнавали, щоб їх купували, щоб їх бачили і розуміли, що це так, той письменник, який подобається, не подобається, чи хочеться прочитати. Тому, якщо ви письменник починаючий, скоріше за все, ви зі своєю першою, другою книжкою не заробите грошей для того, щоб ви могли потім присвячувати себе абсолютно вільно творчості і тільки творчості. Ну, але якщо книжка йде, читач купує, тоді ці гроші з'являються потроху-потроху. Це, власне, письменництво, це такий довгостроковий проєкт. І на перших порах так,
має бути друга робота, інколи третя робота, інколи ще багато різних проєктів і прожектів паралельних. Ну, власне, таким чином. В Україні, якщо ми говоримо виключно про Україну, в Україні є письменники, які заробляють тільки письменництвом. Таких мало, але вони є. Здебільшого письменники в Україні ще паралельно працюють редагуванням, заробляють, да? Або проводять якісь соціальні проекти, ще щось, да? Ну, тобто це не єдина їхня робота. А які письменники в Україні вам більше всього подобаються? Я дуже багато читаю, наприклад, Дару Корній. Мені дуже подобається, як вона виписує своїх персонажів. Я колись натрапила на її книжку, яка називалася «Петрусь Химородник». Зараз вона її перевидала, і вона вже називається, здається, як «Петрусь Коляду шукав», але не впевнена в назві. Я ще пам'ятаю Петруся Химородника. Чудова книжка, чудові світи, прекрасні. Анастасія Нікуліна дуже класно пише для підлітків. Я дуже люблю фантастичну літературу, літературу для підлітків, тому, власне, буду радити саме цю. Мені дуже подобається, я працювала в співавторстві над збірками «Каскарня, оце кухня» і над збіркою «В очікуванні Різдва». Світлана Вертола дуже гарні книжки пише. Маленькі книжечки, чудові для малят, пише Марія Солтес Смірнова, прекрасні книжки. Так, Валерія Солтес Дон, здається, в неї дуже прикольні вімільбухи про песиків в видавництві Старого Лева видаються. Ну, тобто, я більше знаю з української книжкової еліти, саме дитячих і підліткових письменників. А є видавництва, з якими вам, ну, краще співпрацюється? Найкращий мій досвід видавництва з двома видавцями. Це перший видавець, це АДЕФ Україна, це київський видавець. Вони невеличке видавництво. На жаль, в цьому році закрилася дитяча в них лінія, але вони видають дуже високої якості книжки. Це було те видавництво, в яке я потрапила після невдачі з першою книжкою, було і таке. Знайшла їх, порадила моя подруга, і я, власне, пішла подивитися, побачила, що в них є сертифікат ISO. Я в своєму професійному житті займаюся менеджментом якості в охороні здоров'я, і сертифікат ISO для мене, ну, це документ, який говорить про те, що менеджмент в організації на вищому рівні. І воно так і було. Ми співпрацювали 5 років, ми зробили кілька прекрасних книжок, і все було просто на вищому рівні, від якості паперу до доставки і пакування книжок. Це було просто все. Друге видавництво, з яким я співпрацювала більше з аудіокнижками, це видавництво «Тут», Вінницьке видавництво. І ми з ними зробили 5 аудіокнижок. Просто неймовірно. Пан Роман Крижанівський знайшов акторів. В мене книжки говорять різними голосами. Ми там включили звуки, знайшли музику. Це була ціла, знаєте, історія, як купити ліцензію на музику, але до того ще треба було просто кілометри, ні, не так, години аудіозаписів прослухати, щоб обрати. Але ось з видавництвом «Тут» вийшли навіть не аудіокнижки, а радіовистави, я б сказала. І ось ці два раджу для сам видавців, і можна звернутися, він просто неймовірні комікси друкує. От, власне, вони ці два в моєму професійному житті найкращі були. Прикольно. А ще як ви думаєте, що саме головне для письменника взагалі, ну, в цій справі, в написанні книжок?
Тут два моменти, які я б сказала, ну, максимально головні, да? По-перше, начитаність. Це, знаєте, як для художника має бути, художник має дивитися максимальну кількість різних стилей, різних виконань картин. Так само для письменника, якщо ти дуже багато читаєш, ти бачиш різні стилі, різні використання мови, різні використання художніх засобів, різні ідеї, цікаві і не дуже як це, з того, щоб показати свій текст. І потроху формується власний смак і власний стиль. А по-друге, дуже важливим для письменника є вміння підглядати, я б сказала, за людьми. Тому що все, що відбувається навколо, дуже-дуже цікаві є характери. В мене було найкращим моментом в моєму житті було, коли в мене з'явився мій песик. І, власне, кожного ранку і кожного вечора ми з ним ходимо на прогулянки. І це ідеальний час для того, щоб подивитися дуже різних людей, які навколо проходять повз. Це секунди, це коли ти почув, я не знаю, якісь шматочки діалогу, або побачив дуже цікаву людину, або ще щось. І всі ці шматочки, вони складаються інколи в головного героя. Знову ж таки, в мене була дуже прикольна ситуація, коли ми вже працювали з моєю художницею над першою книжкою, і вона мені прислала, знаєте, такий шматок паперу А4, і на ньому 10 голів в різному ракурсі герой. До того я їй розказувала, який він, вона прочитала книжку, і тут вона мені присилає. А герой, власне, ну, книжка була про драконів, тобто така максимально героїчна. І тут вона мене присилає якогось розтяпистого хлопця, нос бараболькою, такі вуха незрозумілі, такий весь конопатий, що таке? Я думаю, ну почекай, щось не дуже героїчне. Але я не поспішала сказати їй ні. Просто вирішила, як це, переспати з цією думкою і дивилася на ті портрети і так, і сяк. Ну, щось ніяк. Мені не апелює той герой. І на наступний день я їхала кудись на зустріч в київській маршрутці. І, власне, як ти їдеш в київській маршрутці? Ти або щось в телефоні, або читаєш, якщо є місце, да, якщо ти сів. Ну, власне, сиджу, щось там ковиряюся в книжці, підіймаю голову, наді мною стоїть хлопець. Ніс бараболькою, розтяпистий, конопатий, з такими вухами. І він такий живий, такий він щось в нього в ухах, якась музика грає, він головою мотає, підспівує. У мене, мабуть, були такі трошки. Знаєте, очі, він на мене подивився, він зрозумів, що я просто на нього дивлюся і не можу відвести погляд, бо стоїть, власне, мій герой. Він, мабуть, подумав, що жіночка не сповна розуму, бо виходив він на іншій зупинці якраз. А я виглядала з вікна, намагаючись подивитися, як же він йде. Це було просто попадання, ну, просто в точку. Я одразу сказала моїй ілюстраторці, що я нашого героя бачила, затверджуємо малюнок. І ось таким вийшов наш Петро. Тому що коли в тебе в голові є щось, да, дуже важко про це розказати, дуже важко знайти слова. Але коли ти бачиш людей, коли ти бачиш, як вони спілкуються, коли ти всотуєш ось той зовнішній світ, тоді вони і слова з'являються, і ти можеш описати того чи іншого героя або сцену в своїй самій книжці. Тобто багато читати і багато дивитися, як люди говорять, поводяться в тій чи іншій ситуації. І тоді можна створити світ, який буде максимально близький, і які читачі сприймуть як свій власний, тобто вони йому повірять. Ось так. Ви сказали, що те, що в житті, врешті-решт, приводить до улюбленої справи.
Як у вас Так. цей шлях проходив? З чого все почалося? Де була там зав'язка, розв'язка і таке інше? Ну, до розв'язки, я сподіваюся, ще не дійшли, ще йдемо. Але зав'язка була, коли я була маленька, я дуже багато читала. І десь в першому класі в нас була вчителька англійської мови в школі. Англійську мову ми вивчали з п'ятого, але вона в першому зробила для першачків клуб англійської мови. Ну, ми там віршики вчили, якісь там цікаві речі, звуки, літери, навіть ставили. Ось був перший дзвіночок, що мені хотілося вивчати мови, захотілося вивчати мови. В 5 класі до нас прийшла інша вчителька, якраз після інституту, з таким прононсом англійським, що це просто було моє кохання з першого погляду, як кажуть, а в мене з першого послуху. Тому що коли я її почула, я зрозуміла, що я також хочу говорити такою гарною англійською мовою. Потім було навчання в інституті іноземних мов, англійська, німецька і література. Тобто від літератури, від читання я далеко не відійшла. Коли я закінчила, я кілька років працювала медичним перекладачем, і мені було дуже цікаво подивитися на те, як управляється, да? Я працювала в приватній клініці, і мене дуже, ну, надихало, да, оцей момент управління медичним бізнесом. І я, власне, вирішила, що мені не вистачає ще й юридичної освіти, щоб розуміти, як працює, ну, взагалі, як в державі, да, працюють ось ці зв'язки, яким чином можна створити компанію, яким чином її розвивати і тому подібні штуки. Тому в моєму житті трапилася ще й юридична освіта. Розвиваючись далі, я почала працювати в тій же клініці, просто потрібна була людина з хорошою англійською мовою, тому що менеджерка, яка на той момент працювала менеджеркою з якості, вона пішла з клініки і мені запропонували цю посаду. І ось тут пішло моє навчання менеджменту, якості, процесному підходу, системному підходу, оцим всім штукенцям, да, що треба зробити для того, щоб ти, маючи ось цей ресурс, міг пройти ось цей шлях і в результаті отримати саме цей продукт. Це все потроху вкладалося в моїй голові, і в кінці кінців, коли я писала, і писала завжди просто в стіл. І коли в мене був момент, я пішла на курс, я не пам'ятаю, як він називався, але там було просто пару семінарів з самвидавом. Мені було цікаво, як видати свою книжку. Якщо, наприклад, ти пишеш видавництву і, власне, дуже багато авторів, які пишуть видавництво, часто не отримують відповіді, тому що видавництво має певний видавничий портфель, вони там не мають часу всім відповідати і тому подібне, і тому подібне. Тому кожен автор в той чи інший момент приходить до думки, що треба спробувати видати свою книжку самостійно. І коли я до цієї думки прийшла, тоді склалося все. По-перше, текст, редагування, первинне тексту, розуміння, як його створити, все це прийшло з знання мов і літератури, тобто з моєї першої освіти. Юридична освіта дозволила створити власний ФОП, дозволила розуміти, як вести бухгалтерські всі ці штуки для того, щоб правильно оплачувати податки, для того, щоб можна було співпрацювати з різними контрагентами. Системний підхід, процесний підхід, менеджмент дав розуміння, як створити взагалі весь цей процес, як пропрацювати над книжкою, як над проектом.
і отримати з цього проєкту результат фізичний у вигляді продукту. І потім, як його реалізовувати, продавати, розкручувати, комунікувати і всі ці подібні штуки. Тобто, ось бачите, всі шматочки пазлика, вони склалися в кінці кінців. І зараз ось маємо, наприклад, ось це була перша книжка, її вже в продажі немає. А ось це вже як результат з іншим видавництвом, трилогія. Ось це саме та книжка, якою я показувала першу, друга частина і третя частина. І ці частинки вже видані через амазонівське видавництво, і ось тут випірнула моя англійська мова, яка дозволила створити аккаунт, дозволила спілкуватися з Амазоном, не потребуючи якихось додаткових перекладачів. Ну, ось таким чином пазлик склався. У вас не чутно, у вас виключений мікрофон. Так, я заслухався. Що ви порадите початківцям, підліткам, які розуміють, що їм подобається писати, от яким там 14, наприклад, років чи 12, вони постійно щось там собі пишуть, потім знову пишуть, от щось губиться, щось не губиться. Що їм робити? Куди їм біжати? З чого починати? Писати. Чи можуть вони Так. вже зараз видати книжку, заробити перші кошти і мрія кожного підлітка з'їхати від батьків? 100% писати. Пишіть, навіть якщо зараз це відчувається, що ви це складаєте в стіл, пишіть. Воно знадобиться, воно складеться, нехай не в книжку, в збірку есе. Якщо не в збірку есе, в збірку поезій. Все складаємо, збираємо, акуратненько підшиваємо, зберігаємо і потім використовуємо для того, щоб створити свій опус магнум, да, великий роман, якщо хтось хоче написати роман. У вас є як мінімум кілька шляхів. По-перше, я дуже-дуже зараз пишаюся тим, що колись кілька років тому мене запрошували на Чернівці на фестиваль, який проводила благодійна організація Марти Левченко. Якщо ви знаєте таку, це більше, ніж дитячий будинок чи будинок допомоги сім'ям. Це такий величезний проєкт допомоги, що я просто навіть не можу виразити його словами. І колись пані Марта, мені здається, що це був 18-й чи 19-й рік, проводила конкурс серед дітей письменницький. І потім в результаті проводила фестиваль, на який запрошувала письменників. Так от на цьому фестивалі я зустріла Марусю Щербину. Їй, здається, на той момент було щось чи 12 років, чи щось таке. Вона приїхала з мамою, і вона потрапила на мій невеличкий семінар, там, де я говорила про формулу побудови сюжету. І в неї було таке саме питання. Ось я пишу, що з цим робити. Я дуже пишаюся тим, що я тоді змогла надихнути її і маму, і сказати, що вік не має значення, якщо ви щось хочете. Так, юридично дуже складно працювати великому видавництву з неповнолітньою дитиною. Це треба робити через батьків, це купа певних додаткових документів, але є видавництва, які на це йдуть. У Марусі Щербини вже 3 виданих книжки. Вона працювала з Зеленим псом, їй зараз 16 років. Вона ще з якимось видавництвом працювала. Ну, тобто, 3 видані книжки, розумієте, у дитини. Ну, власне, вона не дитина психологічно, але за вимогами закону вона ще не повнолітня дитина. І це дуже круто, вона захотіла, да? І вона пішла, і вона цей шлях пройшла. На цьому шляху буде дуже багато відмов, але це не залежить від того, якого ви віку.
Я, наприклад, коли видавала свою першу книжку, мені здається, чи 20, чи 25 видавництв я розсилала свої синопсиси, і аж ніхто мені не відповів, тому я розпочала це робити самостійно. А зараз до мене звертаються і кажуть: а напишіть нам казку там, а давайте у збірку війдете, або ще щось. Тобто, незалежно від віку, є певний шлях, який проходить письменник, і на цьому шляху дуже багато відмов. Щоб прилаштувати свій рукопис в якесь видавництво, ви також це пройдете. Але справжній письменник не зупиняється на відмовах. У Джоан Роулінг було їх 16, перш ніж вона видала свого Гаррі Поттера, і вона зараз мільярдер. Тобто у кожного свій шлях. Головне, пишіть, у вас 100% все вийде. Якщо ви хочете паперову книжку, ви йдете до видавництв і пробуєте, як, наприклад, Маруся Щербина, написати свій синопсис, ходіть по різних зустрічах з письменниками. Можливо, вони вам дадуть якийсь гарячий контакт в сенсі якогось редактора, або ви там зустрінете людину з видавництва. Це все працює, це все грає. А друга моя порада: зараз є прекрасні платформи сам видавчі. І ви можете, наприклад, той самий Amazon, підтягуйте свою англійську, створюйте аккаунт. Все, що вам потрібно, це PDF-файл, який ви зверстуєте за їхніми вимогами, і ось у вас будуть як мінімум ось такі книжечки. Крутяк. І ці книжечки, власне, ви витрачаєте кошти на те, щоб зробити редактуру, малюнки і верстку, але ви не платите величезний шмат грошей за те, щоб їх надрукувати. Це робить самостійно Amazon. Зберігає, друкує, доставляє. І це знімає з вас дуже-дуже велику фінансову відповідальність. Але Amazon буде вам платити роялті. Тобто з кожної книжки ви матимете плюс-мінус $2, які вам крапатимуть на рахунок і які накрапають вам в кінці кінців до того, що ви з'їдете від батьків. Добре. А вам треба нові малюнки для ваших книжок? Чи можуть, наприклад, підлітки запропонувати вам свої ілюстрації? Так, поки що ні. Тому що поки що в мене є, як це, пауза, видавнича пауза. Я перегруповуюсь і думаю, що мені робити далі, яким чином працювати далі. Але малюнки ви завжди можете або прислати мені, і я тоді можу їх показати своїм колегам. Можливо, комусь вони потрібні вже зараз. Я працювала, знову ж таки, згадаю збірку «Казкарня, оце кухня» і збірку «В очікуванні Різдва», де було багато авторів, і, власне, ми шукали тоді малюнки для того, щоб оформити збірки. Ті ж самі автори дуже часто потім переходять в інші проекти і так само когось шукають для своєї репрезентації. Але для ілюстраторів в мене також є порада. Створіть собі, знаєте, є такий, я знаю один з ресурсів, яким користується моя ілюстраторка, але я впевнена, що таких ресурсів є кілька. Є такий ресурс behance.net, там, де ілюстратори мають змогу рекламувати свої роботи, ви можете виставляти їх там, і там прекрасненько пасуться потім і автори, і видавництва, які шукають ілюстратора. Це перший момент. А другий момент, подивіться також по видавництвам, по сайтах. Там є розділ для авторів. І в цьому розділі дуже часто є форма для ілюстраторів. Інколи видавництва шукають свіжі обличчя, свіжі стилі, і ви можете завжди прислати свій малюнок, якийсь супровідний лист для того, щоб вас побачила велике видавництво. Тобто можна і так піти таким чином. А у вас є якісь такі місця, або там, не знаю, це навчальні, чи це якісь
івенти, які ви там чітко відслідковуєте, відвідуєте, тому що там ви можете знайти нові контакти чи нові якісь можливості, ідеї. Ну, так, щоб це було саме навчання-навчання, ні. Я більше ходжу, підписуюся саме на авторів. Можна підписуватися, наприклад, на Якабуна книгарня є, на великих, як же, вже ретейлерів, да, тих, хто вже продає книжки. Тому що зазвичай саме через них видавництво створює якісь промоційні події, де можна познайомитися з автором, з ілюстратором. Тобто зазвичай я більше на них орієнтуюся. Ну, якісь навчальні події мені зараз важкувато сказати, тому що я вже живу в Туреччині третій рік і давненько не ходила по подіях саме навчальних в Україні. Ну, важкувато. Ну, але точно треба підписуватися на тих ілюстраторів і авторів, які вам подобаються. І, власне, треба підписуватися на такі великі мережі, як Якабу або Книгарня є, тому що в них є і кімнати для подій, і вони точно запрошують до себе авторів. І ці події безкоштовні, ви завжди можете прийти, познайомитися. Ну, познайомитися саме з автором, ілюстратором або представниками видавництва. Це, мені здається, найбільші такі, ну, найбільш важливі, принаймні для мене, точки. Чи треба вам менеджер, який буде продавати ваші книжки, щоб у них більше продавалися? Чи можуть підлітки їх продавати? Так. Тобто, може бути Це робота для точно, да. підлітків? Може, да. Тому що, ну, я зараз не в Україні, але я приймаю участь у великих фестивалях. Ось, наприклад, у вересні місяці буде Книжкова країна. Книжкова країна перша була в квітні. Є кілька фестивалів, на які я б хотіла піти, але не маю змоги, тому що я далеко. Проте в мене є моя подруга, вона моя фінансова консультантка, менеджерка. В неї є ключі від складу, і ми з нею зазвичай шукаємо когось для того, щоб ця людина могла представляти нас на фестивалі. Зараз на книжковій країні, наприклад, до мене звернулася мама, в неї дочка 14 років, вже 15 років. І дитина, яка хоче, дитина, я маю на увазі з юридичної точки зору, я ні в жодному разі не намагаюся включати ейджизм, я маю на увазі з юридичної точки зору, тому що, знову ж таки, це продажі і всі ці різні юридичні штуки випливають. Ми поспілкувалися з мамою, у якої дочка дуже хоче стати якраз менеджеркою в книжковій сфері. Вона зараз працює і буде працювати в цьому вересні на книжковій країні від мене, буде мене представляти. Ми завеземо з моєю подругою, точніше, моя подруга завезе книжки, а вже наша продавчиня буде їх представляти, буде там цілий день знаходитися. В нас з нею є договір. Все це ми дублюємо, розказуємо мамі, як це відбувається, щоб мама могла проконтролювати, який момент. Справа в тому, що 10 годин вечора закінчується, наприклад, да, фестиваль, щоб мама могла приїхати забрати, бо дуже пізно. Ну, ось такі штукенці. І це вже буде другий, третій фестиваль, на якому в мене працюють підлітки. О, крутяк, вообще. Просто супер. Діти часто питають, чому спікери погоджуються приділити час? Це ж добровільно, там їм за це не платять. Чому вони погоджуються? Там їм щось треба чи не треба? Нащо воно їм треба? Нащо воно вам треба? Ну, по-перше, дуже сильно це витікає з попереднього питання, да? Тому що це зв'язки, це можливість познайомитися з людьми, з якими потім можлива співпраця, з ілюстраторами, з письменниками, з тими, хто може бути менеджерами, з продавцями і тому подібне. Це завжди впізнаваність,
Це також дуже-дуже важливо для автора, тому що, ну, наприклад, як я не потрапляю в сегмент підлітків зі своїми книжками, тому що мої книжки більше 7, 8, максимум 10+. Але якщо підліткам, які ми не почули, сподобаються, наприклад, ось демонстрація моїх книжок, то наступного разу, якщо вони їх побачать в магазині, вони вже будуть знати, а ось та людина нам розповідала, і, можливо, вони зможуть цю книжку купити, наприклад, для своїх племінників або молодших братів і сестер. Мені завжди подобається спілкування також таке, тому що питання від аудиторії, вони дозволяють мені зрозуміти, що чекає мій читач, якими він хоче бачити мої книжки. І я таким чином можу вносити зміни в малюнки, в зовнішній вигляд, в тому, як я формую свою пропозицію. Тобто це реально класно для бізнесу, якщо ми говоримо бізнес-мовою. Ну і ти ніколи не знаєш, ким ти завтра зустрінешся, і з ким завтра може бути такий проект, який буде крутішим за Гаррі Поттера. Це просто неймовірно. Тому я завжди відкрита до зустрічей, тому що вони завжди ведуть до чогось дуже несподіваного і дуже приємного, я вважаю. Добре, ну прикольно вийшло інтерв'ю. Дуже вам дякую Дякую. за цей онлайн. Навзаєм. Я так розумію, у нас в школі героїв є зустрічі. Кожного разу приходять різні спікери, там спілкуються з підлітками. Ми можемо поставити ваші книжки. О, Хай собі там дякую. будуть. От. Дякую дуже, Так так. що потім можна буде там. Ну, нічого не коштує, просто щоб я не знаю, може вам якось це знадобиться. От. Дякую. Так, я Добре. зв'яжуся з своєю колежанкою, спитаю, коли вона зможе, наприклад, з вами зістикуватися. Але вже то, скоріше за все, після книжкової країни, бо там зараз все туди їде. Угу. Ну, добре. Дуже вам дякую. Школа героїв знято.